Дай загальний. Я тут шутив. Дня. Сьогодні в нас відбувається відновлення історичної справедливості. Значить, це є монумент слави, бойової слави радянської армії. Ось, і він однозначно підпадає під декомунізацію. Тут можна поставити цю табуретку на цю і можна дістати. Окупанту. Та ні, пішли. Тихо, ще є остров все-таки. Ну і треба перекреслити. Діти, вже знав. Попробуй її розбити. По плиті давай, по плиті. Попробуй розбити. Посередині в'їбати. Добре.